Гуртожиток для сліпих, що знаходиться у Чернігові по вулиці Менделєєва, неподалік Центрального парку культури та відпочинку, знаходиться на балансі учбово-виробничого підприємства «УТОСу». Про це повідомляє директор підприємства Олексій Комов. Він бачив повідомлення у соцмережах про нелюдські умови проживання сліпих і повністю не згоден із коментарями дописувачів. У нас є проблеми, але те, що було написано, це неправда. Це в корні неправда. Зачем ув'язувати наші проблеми з якими-то закулісними інтригами, якими-то опозиційними ділами? Ми підприємство, ми живі, ми працюємо, нам тяжело, але ми ні у кого нічого не просимо, але якщо нам хтось допоможе, ми будемо дуже раді. У гуртожитку постійно проживають 8 чоловік. Це працівники цього ж підприємства. Перед нашими очима кухня, де розміщена нова пральна машина, подарунок від волонтерів. Бачимо й одну з кімнат гуртожитку. Виглядає чисто й затишно, а вікна пластикові. Керівник каже, що 8 років тому старі вікна було замінено на нові. Я вам зробив екскурсію по общежитию. Ви бачили, як люди живуть, в яких умовах. То, що пишеться, що люди живуть в неимоверных тяжелых условиях, это неправда. Новая стиральная машинка, новая печка, уютные комнаты для проживания. Да, у нас много проблем. У нас много проблем. Но это все происходит на фоне того, что наше государство 8 лет уже не финансирует наше предприятие. Не финансирует, ни копейки не дает на ремонты. Это правда. Однак на прохання показати, де ж жахливі умови проживання, той самий туалет і душ, що на світлинах в інтернеті, директор відмовився, як і відмовились давати інтерв'ю самі мешканці. Та нашу увагу привернула одна зі стін гуртожитку, яка дійсно мала плачевний вигляд. Олексій Комов каже, що приміщення гуртожитку вже давно потребує ремонту, адже побудоване ще в 1955 році, але держава в цьому не допомагає. Гроші, що заробляють підприємства, вистачає на оплату зарплат, налогів, коммунальных платежей, все очень дорого. У нас общежитие финансируется на 10% государством по коммунальным, 10% от потребности. Все остальное перекрывает прибыль, которую зарабатывают предприятия. То есть хотели бы, конечно, ремонт. Вы думаете, я сижу и не хочу, чтобы у меня люди жили хорошо и красиво? Конечно, хочу. Не погоджується Олексій Комов із тим, що сліпі й малозрячі люди нікому не потрібні. Він говорить, що є добрі люди, які інколи допомагають. За останні роки надходила допомога і від міської влади. Сказати, що ми, як говориться, в вольному плаванні, ні, це неправда. Нам мерія допомагає. В минулому році допомагала нам з дровами. У нас система отоплення, котли твердотопливні. Мерія нам допомагала. І то, що кажуть, що ми нікому не потрібні, частично, да, ми государству не потрібні. Але город о нас, як говориться, по мірі можливості заботиться. Проте сліпі дійсно потребують допомоги. Їм необхідні будь-які меблі. Не відмовляться і від будівельних матеріалів, аби покращити стан приміщення.